Очередной Z-воєнкор. Цього разу його звати Денис Кулага. Працює він на так званих «Ізвєстіях». Отримав серйозне поранення, бо приперся на тимчасово окуповані території України. Він без дозволу, як бачите, з дуже потужним ребом, на квадроциклі заїхав в район Часового Яру. І ось що сталося. Найсерйозніші кадри ми, на жаль, не можемо показати, бо Ютуб може заблокувати це відео. А от такі більш-менш відносно гуманні ми, власне, і демонструємо. В нього поламані обидві ноги, в нього уламки, які досі лікарі відмовляються дістати з різних частин тіла. Але ви знаєте, що дивовижно. Він все це називає дивом, чудом, те, що він вижив і, власне, судячи з його настрою, припиняти розповідати про вбивства українців росіянам, надихати їх на це і брехати про війну, яку Росія ж розв'язала проти України, він не збирається припиняти. Ну, тому це ще один аргумент, чому треба відганяти подалі у таких пропагандистів. Нагадаю, вони всі перебувають там на передовій у військовій формі, є легітимними військовими цілями, бо перебувають на тимчасово окупованих територіях України без дозволу і без запрошення з Києва. Ну, а тим часом у Росії відзначили іще одного так званого тепер уже героя. Ви прекрасно пам'ятаєте історію з воєнкором Поддубним, якого поховала абсолютно вся російська пропаганда цього серпня під час Курської операції, під час початку Курської операції. В серпні в його автомобіль на Курщині влучив дрон. Ну і, власне, на цьому і закінчився пропагандистський сюжет Поддубного з Курської області. Тепер його нагородили відзнакою «Герой Росії». Путін його відзначив за те, що він, от бачите, цілий указ нам видали, за те, що він чи то вижив, чи то він би його в будь-якому разі нагородив посмертно, якби він не вижив цей Поддубний. Але сталося так, що його, власне, врятували там, на території Курської області. Пропагандистів своїх вони дуже і дуже, як бачите, цінують і рятують їхні тіла, в якому б стані вони не перебували, а цей Поддубний перебував в страшному просто стані. А це, до речі, кадри незапрошеного до Гостомеля Поддубного в Гостомелі в 2022 році. І, ну, от тепер уже, бачите, на Курщині йому було трошки менш весело, ніж свого часу на тимчасово окупованих територіях України. Але в будь-якому разі вони намагаються все це продовжувати, вони намагаються тримати градус ненависті проти українців. Ну, але що далі, то складніше це дається, тому що коли пропагандист щось розповідає про успіхи своїх і про неуспіхи Сил оборони України, і при цьому перебуває в бинтах телеекрані, то якось не дуже в це й віриться, навіть при тому, що він розповідається істотам з таким рівнем інтелекту, як його аудиторія.